буквально щойно відбувалась перепалка словесні між вами та батьківщиною. Розкажіть більш детально, що відбувається. Перш за все, вітаю із святом. І по-друге, оскільки робота журналіста надзвичайно важлива, бажаємо здоров'я. Здоров'я, творчої наснаги, віри в свої сили. І дуже важливо, щоб журналісти працювали професійно, доносили інформацію до українських громадян. У нас не було ніяких перепалок, шановна Юлія Тимошенко. У нас відмінність позиції. Стокгольмський арбітраж визнав антиукраїнським, неконкурентним, неринковим умови на постачання російського газу до України. Російський «Газпром» на виконання газового контракту Тимошенко-Путін у 2009 році, який був підписаний, виставив нам претензію на 54 мільярди гривень. Ми в Стокгольмському арбітражі перемогли. Стокгольмський арбітраж визнав, що претензії, які виставляє російський «Газпром», не обґрунтовані, тому що контракт, підписаний Тимошенко-Путіним, є неринковим. Ціна вказана в ньому неринкова, умови постачання газу вказані неринкові. В результаті дії цього контракту з 2009 року завдано збитків українській державі на десятки мільярдів доларів. Тому що щороку ми переплачували по цьому контракту мінімум 6 мільярдів доларів. Сьогодні, шановна моя колега Юлія Тимошенко, намагається довести, що контракт правильний, що вона все зробила правильно, і цей контракт відповідає ринковим умовам, цей контракт в інтересах України. У мене тоді дуже просте питання на логіку до кожного українця. Якщо цей контракт правильний, як стверджує Тимошенко, якщо цей контракт відповідає інтересам України, як стверджує Тимошенко, то чому Стокгольмський арбітраж визнав його антиукраїнським? Чому Стокгольмський арбітраж визнав цей контракт таким, що не відповідає інтересам України і формує неринковий спосіб ціну? Кажучи іншими словами, Україну обдирали як липку по цьому контракту. Якщо Тимошенко каже, що все правильно, а Стокгольмський арбітраж каже, що неправильно, скажіть мені, кому вірити? Тимошенко чи Стокгольмського арбітражу? Може, Стокгольмський арбітраж хтось підкупив з нашої влади для того, щоб дискредитувати Тимошенко? Може, там суддів корумпували, як у нас в Україні корумпують суддів? Стокгольмський арбітраж – це не українські суди, на превеликий жаль. Я хотів би, щоб українські суди були такими незалежними, як Стокгольмський арбітраж. І коли сьогодні пані Тимошенко піддає сумніву рішення Стокгольмського арбітражу, стверджуючи, що контракт правильний, на відміну від рішення суду, який стверджує, що контракт не відповідає інтересам України, то навіть зараз вона працює на Росію. Вона дає Росії козирі, бо, бачите, вона стверджує, що контракт відповідає інтересам України. Я не вірю Тимошенко з однієї причини. Вона зацікавлена особа. Вона підписувала цей контракт. Вона за нього відповідальна. Вона відповідальна за те, що пограбували по цьому контракту кожного українця. Вона намагається сьогодні, як слабка людина, сильні політики визнають свої помилки. А вона перекладає, замість того, щоб визнати свою помилку, вона перекладає за відповідальність за цей контракт на Януковича, на Порошенка, ще там на когось. Може, завтра на мене перекладе, може, я виявлюсь винним у її контракті. Найважливіше інше. Янукович, для того, щоб добитися знижки по цьому її газовому контракту, зрадив інтереси України, підписавши в Харкові угоду у 2010 році, у квітні місяці, про продовження базування Чорноморського флоту Росії в Криму. Якби не угоди Тимошенко газові, якби не харківські угоди Януковича, термін перебування Чорноморського флоту Росії в Криму закінчувався в 2017 році. Через цю так звану знижку, яку Янукович зробив у зв'язку з газовим контрактом Тимошенко, ми отримали на 30 років перебування Чорноморського флоту. Як Чорноморський флот скористався цією ситуацією? З 2010 до 2014 року, коли відбулася анексія Крима, Чорноморський флот вдвічі наростив чисельність своїх військ у Криму. Їх було рівно вдвічі там більше, ніж українських військ. І це означає, що газові контракти Тимошенко, харківські угоди Януковича, це все було спрямовано на одне. Це був план Путіна по анексії Криму, який був реалізований не в 2014 році, а забагато раніше. Спочатку невигідні угоди газові, потім начебто знижка,
по цих газових угодах, продовження перебування флоту в Криму, нарощування вдвічі бойових потужностей Чорноморського флоту Росії, і потім цей флот виконує функцію троянського коня під час анексії Криму у 2014 році. От в якому логічно-наслідковому зв'язку треба розглядати оці всі події. Рішення Стокгольмського арбітражу – це історичне рішення, воно показує всім, і Юлії Тимошенко, і Віктору Януковичу, і Петру Порошенку, що за все треба буде відповідати. Що будь-які угоди, які вони беруть на себе сміливість підписувати, мають бути виключно в національних інтересах України. Тому що і московські газові угоди Тимошенко, і харківські угоди Януковича, і мінські угоди Порошенка – це три антиукраїнські угоди. Коли національні лідери, прем'єр-міністр Тимошенко, президент Янукович, президент Порошенко не здатні на міжнародних переговорах відстоювати інтереси України, не здатні тримати позицію, не здатні переконувати за столом переговорів у необхідності підтримки української позиції або пошуку компромісу. І Тимошенко в 2009 році, і Янукович у Харкові в 2010 році, і Порошенко в 2014 році в Мінську, вони здали національні інтереси України. Оце те, що їх об'єднує. Тимошенко, Порошенко і Януковича. Вони уповноважені народом на захист національних інтересів України, не захистили український народ. І сьогодні ми пожинаємо війна, розруха, загибель людей. Що робити далі? До речі, Юлія Володимирівна каже, що такий хороший контракт, а Янукович переплачував по контракту. І тому суд прийняв рішення Стокгольмський, щоб тільки з 14-го року перерахувати ціну на газ. Це неправда. Стокгольмський суд прийняв рішення про перерахунок ціни на газ з моменту звернення до суду. До суду ми звернулись у 2014 році. З того моменту він не перерахував. Якщо угода московська газова Тимошенко-Путіна була невигідна, як розказувала Тимошенко, їй було, не було виходу, що робити, вона вимушена була її підписати. Що вона б мала зробити? Після підписання угоди одразу звернутися до суду. Вона не звернулася до суду ні в 2009, ні в 2010 році. Більше того, навіть у 2017 році, коли вся Україна усвідомлює антиукраїнський характер цих газових угод, Юлія Тимошенко виходить і розказує, що це вигідні для України угоди. Це знаєте, як в народі кажуть, і плюй межі очі, а вона каже, що божа роса. Справа в тому, що Стокгольмський арбітраж – це не український суд. І рішення Стокгольмського арбітражу на користь України треба буде виконувати. І саме тому сьогодні пані Тимошенко так намагається викрутитись, як вуж на сковородці, щоб не нести за це відповідальність. Я не хочу її нікуди садити. Я не бажаю їй якоїсь там долі, як це робив їй Янукович. Бог їм суддя. І їй, і Янукович, і Порошенку. Я хочу одного, щоб вона вернула гроші, які вкрали в українців. Мільярди, мільярди. Верніть. Шановна Юлія Володимирівна, поверніть українцям. Я вам покажу документи американського суду. Дайте мені папку, будь ласка. Я вам покажу документи американського суду. Коли рішення газового контракту 2009 року, це був грабіж українців. Тимошенко все життя грабує українців. І з Лазаренком, і з Януковичем, і з Путіним. Пані Тимошенко розказує про продажні українські суди, які начебто її переслідують. Я хотів би запитати, можливо, у когось є недовіра до американських судів? Можливо, хтось думає, що американські суди за командою моєю чи чиєюсь переслідують Тимошенко? Я хочу оприлюднити кілька судів американських, про які пані Тимошенко чомусь мовчить. Але українці повинні про них знати. Рішення американського суду округу Колумбія від 27 квітня 2017 року. Рішення американського суду округу Колумбія від 24 березня 2017 року. В обох цих рішеннях американських судів, наголошую, від березня і квітня місяця, це рішення судів за позовом Лазаренка. Лазаренко хоче повернути собі 250 мільйонів доларів, які заарештувала американська влада на його рахунках. Американська влада стверджує, що ці гроші, 250 мільйонів доларів, які Лазаренко хоче зараз повернути, вкрадені в українців. І тому американська влада не дає можливості Лазаренку вилучити ці кошти. Я процитую ці рішення двох американських, наголошую, судів. Рішення американського суду.
У 1995 та 96 роках Павло Лазаренко займав посаду першого віце-прем'єр-міністра України. Протягом цього часу Павло Лазаренко був відповідальним за енергетичний сектор України та керував реорганізацією системи імпорту і розподілу природного газу. Він використовував цю посаду для надання високоприбуткових енергетичних контрактів певним компаніям. Зокрема, Павло Лазаренко надав корпорації ЄСУ, яка контролювала спільницею Лазаренка Юлією Тимошенко, рішення американського суду, спільницею Лазаренка Юлією Тимошенко та іншими спільниками виключне право на поставку природного газу в Дніпропетровську область. Протягом зазначеного періоду часу 85% корпорації ЄСУ належало компанії United Energy International, організації, створеної 17 жовтня 1995 року розпорядженням спільниці Лазаренка Юлії Тимошенко. У 96-му році компанія Somoli Enterprises, яка була зареєстрована на Кіпрі, 8 жовтня 92-го року контролювалась Юлією Тимошенко та іншими. Юлія Тимошенко та інші афілійовані особи використовували компанію Somoli Enterprises та інші господарюючі суб'єкти, які перебували під їх контролем, для виплат Лазаренку щонайменше 162 мільйони доларів в 1996-97 роках. Сполучені Штати Америки підозрюють, що деяка частина активів відповідача, тобто Лазаренка, в даному випадку простежується в цих незаконних платіжках. Рішенням американських судів чорним по білому написано: Юлія Тимошенко, спільниця Лазаренка, в 96-97 роках вивели з України щонайменше 162 мільйони доларів. Я звертаюсь до Юлії Тимошенко. Верни 162 мільйони доларів, які вкрала разом з Лазаренком в офшорах. Верніть мільярди, які вкрали по газових контрактах Тимошенко Путіна. І потім після цього буде розказувати, як вона любить українців. Спочатку гроші в Україну, які крадуть останні 20 років. В 96-97 роках Юлія Тимошенко разом з Павлом Лазаренком вивели через офшори 162 мільйони доларів. Я вимагаю від Тимошенко повернути ці гроші. Я вимагаю розглянути питання про відповідальність за газові контракти, за якими Україна пограбована, кожен українець і вся Україна по цих контрактах пограбована. Тимошенко грабувала українців з Лазаренком в 96-97 роках, і рішення американських судів це підтверджують. Тимошенко грабувала Україну і українців, змовляючись із Путіним в 2009 році. Яка була необхідність підписання на 10 років газового контракту? На момент переговорів в 2009 році Тимошенко-Путіна в нафтогазових сховищах України було закачано 16 мільярдів кубів газу. Газові контракти обговорювалися, підписувалися у грудні 2008 року. Газу, який був у газових сховищах України, нам би вистачило до квітня місяця, до кінця опалювального сезону. Отже, прем'єр-міністр Тимошенко мала абсолютно нормальні стартові позиції, міцні для проведення переговорів. У нас не були пусті газові хранилища, у нас не було загрози відключення опалення. У прем'єра Тимошенко була можливість вести виснажливі, цілодобові переговори з російською стороною для того, щоб взяти їх із мором, як папу римського обирають. Отак мали ми вести ці переговори. У нас не було контракта, але в нас був газ 16 мільярдів кубів. Нам вистачало цього газу до квітня 2009 року. Переговори почалися в грудні 2008 року. У 5 місяців у прем'єра Тимошенко було, щоб вести переговори. За 5 місяців можна було виснажити Путіна і «Газпром» душу витрусити з них, але отримати умови, які вигідні Україні. Тимошенко за 3 дні підписала угоду на 10 років з абсолютно кабальними умовами, внаслідок якої «Газпром» сьогодні до останнього часу, до рішення Стокгольмського арбітражу, вимагав від нас 54 мільярди доларів. І підписала контракт про транзит російського газу на 10 років, упродовж якого ми не могли переглядати ставки транзита. Дуже просте питання на логіку. Для чого було підписувати ці антиукраїнські контракти? Куди треба було спішити? За чим треба було спішити? Що хотіла Тимошенко, підписуючи ці газові контракти? Откати? Із 500 доларів за 1000 кубів газу, можливо, підтримку Путіна на президентських виборах, а можливо, щось, чого ми не знаємо.
будь-які переговорники, і Тимошенко, і Порошенко, і будь-хто інший, повинні підписувати угоди виключно в національних інтересах. Якщо тобі викручують руки, якщо тебе змушують поступитися національними інтересами, ти не маєш права підписувати ці угоди. Хай у тебе відсохне рука, яка загрожує національним інтересам України. Контракти, підписані Тимошенко, це ніж у спину Україні. Мінські угоди, підписані Порошенком, це ніж у спину Україні. Харківські угоди, підписані Януковичем, це ніж у спину Україні. І Тимошенко, і Янукович, і Порошенко завдали занадто багато болісних, кривавих ударів у спину Україні. Тому всім пора кінчати. Ви наполягаєте на тому, що необхідно антикорупційним органам розслідувати ось ці газові договори. А на вашу думку, дійсно це якось вплине на все це, буде знайдена якась корупційна справа і взагалі дії радикальної партії? Дії радикальної партії одні. Всі, хто грабує українців, мають відповідати. Тимошенко вивела гроші в офшори, нехай верне. Порошенко вивів гроші в офшори, нехай верне. Лазаренко вивів гроші в офшори, нехай верне. Ми туди грошей не виводили. І ми українців не грабували. Це вони, Луценко, Холодницький, антикорупційний прокурор, імітують велику антикорупційну боротьбу, переслідуючи тому колегу Лозового, то мене, то інших наших депутатів. Вони мільярдами крадуть. Лазаренко, Тимошенко, Порошенко. Їх ніхто не переслідує. А наших депутатів тягають. Тому позиція одна. Всі, хто виводив гроші в офшори, всі, хто грабував українців, мають за це відповідати. І Тимошенко теж. Коли рішення американських судів, що вона з Лазаренком крали і вивели з України як мінімум 162 мільйони доларів, я питаю, а чому ми маємо подарувати їм ці гроші, Лазаренко і Тимошенко? Це вкрадені в українців гроші, верни назад в Україну. А якщо вона підписує контракт газовий з Путіним, обкрадаючи кожного українця, чому ми маємо їм це дарувати? Щоб вони далі грабували українців? Газові угоди Тимошенко – це найбільш корупційні угоди в історії України. До речі, там шановна Юлія Тимошенко з трибуни демонструвала мою позицію заяви 2010 року по Тимошенко. На відміну від Юлії Тимошенко, я вмію вибачатися, коли роблю помилки і визнавати свої помилки. Це була моя помилка, коли я клав душу і серце, щоб Тимошенко перемогла на виборах. Тому я визнаю цю помилку. І саме тому я сьогодні розказую українцям, що більше ніколи ті, хто обкрадає українців, не повинні прийти до влади. Ми маємо радикально міняти еліту. Ні Тимошенко, ні Порошенко, ні Лазаренко, ні всі інші. Це одного поля ягоди. Це вчорашній день. Їм треба кому подякувати, кому до відповідальності притягувати. Але вони не повинні керувати країною. Вони докерувалися країною до того, що в нас розвалена країна і війна йде. Тому завдання команди Радикальної партії – відновити мир, зберегти країну, об'єднати країну. І я це зроблю разом із своєю командою.